Привіт, друзі! По вашим проханням хочу подивитись з підручника ІСТЕР «Математика» 10 клас, готові розв'язки прикладів. І ви просили розглянути з другого параграфу монотонність і неперервність функцій, парні та непарні функції, з першого розділу функцій, властивості та графіки. Подивитись саме приклад 2.12 з алгебри. От давайте його і розглянемо. І так, вперед! Умова у прикладу 2.11 і 2.12 однакова. Вона звучить так. Знайдіть проміжки зростання і проміжки спадання функції, попередньо побудувавши схематично її графік. Розглянемо першу функцію. Вона задана рівнянням f від x дорівнює 5x. Що це значить? Якщо x в першій степені, то це завжди пряма лінія. І для побудови прямої лінії достатньо двох точок. Тобто ви берете якесь значення x, ну, як правило, беруть 0, щоб легше було обрахувати. По x беремо 0. Тоді по y або f від x, підставляючи сюди 0, маємо, що тут також 0. Далі беремо точку, наприклад, по x 1, маємо по y 5 на 1, 5. І візьмемо точку мінус 1, для прикладу, мінус 1, то маємо мінус 5. Отже, по цим точкам можна побудувати цю пряму. Дивіться, точка 0, 0, точка 1 і 5, ось вона. Вже і по цим достатньо було б намалювати лінію. Ну, я ще побудувала одну точку, мінус 1, мінус 5. З'єднаємо ці точки. З'єднавши точки, ми отримали ось таку пряму. Справа в тому, що вона не закінчується в цій точці. Ми ж можемо підставляти ікси будь-які, тому що x для даної функції належить проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності, тобто можуть бути тут будь-які ікси. Тоді ви дивитесь на цьому проміжку іксів, що відбувається з значенням f від x функцією. Дивіться, якщо ми збільшуємо кожне наступне x, от було мінус 1, стало 0. Що стало з y? Воно збільшилось? Так, тому що було мінус 5, стало 0. Збільшили ще від 0 до 1 x. Що стало з y? Воно збільшилось? Так, було 0, стало 5. Отже, ця функція f від x, задана рівнянням 5x, вона зростає на всьому проміжку області визначення. Тобто при x належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Наступна друга функція. Друга функція задана рівнянням g від x дорівнює мінус x. Це дуже просто намалювати, тому що навіть табличку я вам не буду малювати. Якщо обернена, значить нахили її уже не в цю сторону, а в цю. А по точкам, якщо дивитись, дивіться, підставили 0 по y, маємо 0 по x, підставили x додатнє 1, по y маємо мінус 1. І якщо ми підставимо x мінус 1, то y буде 1. Отже, це пряма, яка проходить через другу і четверту чверті, нахилена під кутом 45 градусів. Зобразимо її. Ця лінія нескінченна в обидва боки, тому що x для даної функції належить проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності, тому що сюди x будь-які підходять. А давайте дивити, що відбувається з зростанням-спаданням. Дивіться, беремо наступне значення x. Наприклад, було мінус 4, стало мінус 3. Що з y? Зменшилось. Потім знову збільшуємо x. Y що? Спадає. Знову збільшили x, y ще спадає і так далі, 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 з кожним наступним більшим x, y все менше, менше, менше. Отже, дана функція g від x, вона спадає на всьому проміжку області визначення, тобто при всіх x, при x належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Отже, це спадна функція. Далі йдемо. Третій приклад. Третя функція p від x. Вона дорівнює 8 поділити на x. Це так звана гіпербола, і тут важливо вказати, які ж можуть ікси бути, а можуть бути всі, крім нуля, тому що на 0 ділити не можна, тоді x не дорівнює 0. І тоді, для прикладу, давайте візьмемо декілька значень x і y, щоб побудувати цей графік. Справа в тому, що це дві криві графіка, ви це повинні просто запам'ятати, що якщо ділимо на x, то це дві криві графіка, і залежить від того, чи тут додатнє число, яке ми ділимо на x, чи від'ємне. Якщо додатнє, то дивіться, що відбувається. 0, x не беремо, запам'ятали, тому що ділити на 0 не можна. Візьмемо одиничку, x1. Якщо x1 підставили сюди, маємо, що 8 поділити на 1 – це 8, тобто y дорівнює 8. Візьмемо 2, x дорівнює 2.
Підставили, маємо y4. Візьмемо тепер 4, щоб ділилось на 8. 8 на 4 – 2. І візьмемо 8. Це буде 1. 8 – це буде 1. І так само з від'ємними числами. Дивіться, візьмемо мінус 1 – стане мінус 8. Візьмемо мінус 2 – при діленні 8 на мінус 2 – мінус 4. Візьмемо мінус 4 – мінус 2. І мінус 8 буде мінус 1. І так, будуємо, дивіться, по х1, по y8 десь там та точка, далі по х2, по y4, по х4, по y2, і ось тут по х8, по y1. І так само у від'ємних значеннях, мінус 1, мінус 8, мінус 2, мінус 4, мінус 4, мінус 2, і мінус 8, мінус 1. З'єднаємо ці дві лінії. Ось так схематично виглядає. Не дуже точно в мене, але ви зрозуміли, що провівши ось такі криві через ось ці задані точки, ми отримали гіперболу P від X. Давайте тепер дивитись, де ж проміжки зростання, де спадання. Збільшуємо X. З кожним наступним X, що відбувається, Y. Y був мінус 2, став мінус 4, потім став мінус 8, тобто спадає Y. Це на відрізку від мінус нескінченності до нуля. Тепер давайте подивимось від нуля до плюс нескінченності. Збільшуємо X, Y що? Менше, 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 менше. Отже, ця функція також спадна, але треба правильно записати, тому що ми повинні виключити 0. На 0 ділити не можна, і 0 не попадає в область визначення функції. Тоді P від X спадає на проміжку при X від мінус нескінченності до нуля не включно, і від нуля до плюс нескінченності. Отже, це спадна функція, но в нулі вона обривається, ось тут спадає, і тут знов від нуля спадає. І четвертий приклад. В четвертому прикладі у нас також задана функція, в якій ми ділимо на x, але знаком мінус, зверніть увагу, на відміну від попереднього прикладу. Тому тут гіпербола буде розміщена трошечки інакше, тому що коли маємо ось тут від'ємне число і ділимо його на х, то графік буде розміщений не в першій, третій чвертях, а в другій і четвертій. Пам'ятаючи, що х не дорівнює нулю, тому що на нуль ділити не можна, візьмемо декілька точок. Дивіться, візьмемо по х1, по y це буде мінус 8. Це десь там точка внизу. По х2, по y мінус 4. По х4 мінус 2. І так само, дивіться, візьмемо від'ємні числа. При від'ємних значеннях буде, давайте мінус 2 зразу візьмемо, мінус 2, то це буде 4. Якщо мінус 4, то це буде 2. І якщо мінус 8, то це буде 1. Отже, з'єднуємо точки, отримуємо дві криві. Отже, графік функції мінус 8 поділити на х має ось такі дві криві, які проходять уже, оскільки тут від'ємне значення, в другій і четвертій чверті. Давайте подивимося, що відбувається із зростанням і спаданням функції. Якщо ми збільшуємо значення х, що відбувається з y? Взяли більше значення, отримали більше y. Ще більше і так далі. Це на відрізку від мінус нескінченності до нуля. А що ось тут відбувається? Взяли наступне значення х, y більше, ще наступне, ще більше, ще наступне, ще більше. Отже, ця функція зростає на обох проміжках, виключаючи 0, і на проміжку до нуля, і від нуля далі. Тому давайте запишемо, що функція psi від x, вона зростає на всьому проміжку області визначення, тобто при, але правильно треба записати цю область визначення. Дивіться, при x належить від мінус нескінченності до нуля, не включаючи 0, і об'єднання від нуля до плюс нескінченності. Ми побачили це, і тут зростає функція, і тут зростає. З кожним наступним значенням x, y все більше, більше і більше. Отакий на сьогодні приклад, зроблений по вашим проханням. Якщо зрозуміли, поставте лайк і собі, і мені. Якщо все сподобалось, то запрошую вас на наступні уроки. Підписуйтесь на канал, поширюйте мої відео. Буду вдячна за обернений зв'язок. До нових уроків! Це буде Україна!